Квартири є, але не для них. На Одещині родини українських бійців. Бійців, що загинули в зоні проведення антитерористичної операції, або ж навіть тепер воюють на Сході, не можуть уселитись у вже виділених їм квартирах. Мовиться загалом про 17 сімей. Через бюрократичну тяганину між управлінням будівництва Міністерства оборони та мерією міста Білгород-Дністровський будинок ніяк не можуть або радше не хочуть впроваджувати в експлуатацію. Ось так святково з музикою та повітряними кульками вручали ключі від квартир родинам військових, що нині служать на Донбасі. Але свято закінчилося, а 18 родин військовослужбовців от уже 2 місяці не можуть в'їхати до нових помешкань. Знаєте, отримала ключі, а радості ніяка. Думала, що буде все-таки таких вдов, як я, хоча б вважати. Ну, ніякого вже не вийшло, просто кинули. Понимаете, дали ключі, а в'їхати невозможно. Забудовник, управління капітального будівництва Міноборони, не підписав із місцевими комунальниками акт здачі будинку. Тож багатоповерхівка досі не під'єднана до комунальних мереж. В цих квартирах досі не тепла, ні світла. Ось ця дитяча кімната. Я спеціально взяв з собою термометр, він показує плюс 10 градусів, при тому, що за вікном температура плюс 14. Як я можу в эту квартиру привезти, у меня двое детей, одна первоклашка и ребенок 3 месяца, маленький грудничок. И я не могу сюда пока переехать, хотя уже с каждым днем, если честно говоря, все менше віриться, що ми сюди переїдемо. Дружини атошників нарікають. Поки домагаються заселення, тут уже й ремонти робити потрібно, бо через прорив труб квартири залило водою. Люди, ще не заселившись сюди, треба влаживати не дуже маленькі гроші. Просто ми хочемо, щоб нас наконец-то услышали. Всі жони сидять без мужей, мужья виконують бойову задачу, а к сім'ям їхнім вот таке вот отношение. У мерії Білгород-Дністровська кажуть, будинок не можуть прийняти, бо управління будівництва Міноборони не виправило недоліки і не підписало акт передачі. Потрібно здати нам этот дом по акту прийому передач, зробити недоліки, які були їм прописані. Ми готові винести на сесію міського совету, затвердити і прийняти її комунальну власність. Військові чиновники навпаки звинувачують у затримках мерію. Вот я сейчас его подписал, его только мы. Дело в том, что акт прямой передачи, он делается совместно, в большей части управлением жилищно-коммунального хозяйства города. К сожалению, нашими законами предусматривается, что это, я скажу, что если мы еще быстро сделали. Обычно это где-то 3-4 месяца, до полугода мы передаем дом в коммунальную собственность. Поки військові та міські чиновники загрузли в бюрократичній тяганині, дружини та діти військовослужбовців-атошників до своїх нових квартир приходять лише на екскурсію. Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, Одеса, Спецкор, 2+2.